Троє хмельницьких стоматологів у цьому пересувному стомат-кабінеті протягом тижня лікували та видаляли українським військовослужбовцям зуби за 7 кілометрів від лінії зіткнення, розповідає Віктор Колесник. Каже, як зустріли їх бійці. Вони були здивовані, що такий автомобіль до них приїхав якби майже на передову. І ну, дуже багато було звернень реально по проблемах з зубами. Хлопці були дуже довольні, коли вже ми їхали, то вони казали, що лишайтеся ще, бо їх дуже багато. За його словами, роботу час від часу мусили переривати, коли росіяни обстрілювали і бомбардували Харківщину. Було чути. Нам наші солдати дали якби рекомендації, настанови, що треба робити в цей час. Тобто, як тільки чули, що десь у нас є виход, ми зразу ходили в укриття, посиділи, після того назад поверталися до роботи. Найбільше, каже Віктор Колесник, було роботи в хірурга. В таких умовах це тільки видалення. Хлопці там не мають можливості полікувати десь зуби в якомусь кабінеті. Вони заліковують тільки антибіотиками, тобто знімають самі симптоми. То ми якби відновлювали тільки функцію зуба, ну і знімали сам гострий біль. Переважно була хірургія. Хоча, каже, коли була можливість, зуби лікували. У нас навіть є рентген мобільний, нам надали для того, щоб робити хоча б якусь діагностику, бо ну саме легше видалити зуб, якщо ж його можна врятувати, то ми то робили. Скільком пацієнтам надали послуги, спочатку вели облік та потім вже нарахували. В день, каже лікар Вадим Пархолуб, приймали приблизно 70 людей, яких підвозили з різних підрозділів. Думали, що буде не дуже комфортно, але наші хлопці-солдати дуже позитивні, всі на позитиві були, ніхто не сказав ніяких зауважень, всі були задоволені нашими послугами. І, в принципі, то, що тут було нам мало місця спочатку, то потім всі помістились. Із його слів, працювали вони в таких умовах під звуки обстрілів вперше в житті. Та не востаннє, бо як тільки дороги хоч трохи просохнуть, стоматологи знову вирушать на передову. Всі розуміють, що це важливо. І це треба робити комусь. Нашим хлопцям дуже важливо мати здорові зуби, щоб вони могли не відволікатися від виконання бойових завдань. Бо зуби – це дуже важливий орган в організмі. І якщо вони болять, то не дуже хочеться хлопцям робити свою роботу. За його словами, в пересувному кабінеті є все необхідне для роботи. На стомат-матеріали, стомат-інструменти ми скидалися самі. Були стоматологи, не тільки з Хмельницька, які допомагали і фінансами, і матеріалами. Так що, в принципі, стоматологічна спільнота дуже активно долучилася до допомоги зібрати стомат-автомобіль. Стомат-кабінет на колесах обладнували в майстерні громадської організації «Брутальні каравани», де якраз і спеціалізуються на створенні будинків на колесах, розповідає голова правління організації Віталій Савчук. Із його слів, переобладнати бус-рефрижератор, який надала ХАЕС, на пересувний кабінет було непросто. Над цим працювали четверо майстрів протягом 2,5 місяців. Обійшлося все у понад мільйон. Це абсолютно надійний автомобіль, обладнаний всім необхідним для роботи стоматологів. Це стоматологічне крісло, це бойлер для гарячої води, велика ємність води, дизельний генератор. Крісло привезли волонтери з Голландії. Бізнес Хмельниччини швидко зреагував на запит такої техніки і всі дружно скинулися, закупили все обладнання, яке не вистачало. Після першої поїздки, розповідає волонтер Ярослав Ясницький, автомобіль удосконалили. Цей автомобіль знаходиться на постійному технічному обслуговуванні в нас в громадській організації «Брутальні каравани». Заміняються розхідні матеріали, тобто масла, фільтра, якісь постійно доопрацьовуються. Додатково після першого виїзду встановили обтікатель, щоб зменшений розхід палива. Додатково там поставили полиці, шкаф. Тож стомат-кабінет на колесах готовий рушити в путь, як тільки польові дороги, бодай трохи, висохнуть. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.